І на телефон прийшло відеоповідомлення, це переслали мої друзі. Звернення жінки, вона проживає в місті Димир, це в напрямку Білорусі, по Дніпру, вище Києва. І вона просить допомоги. Вона каже, ми оточені 5 днів, ми не маємо їжі, ми знесилені, у нас багато дітей. І така ситуація є в багатьох регіонах України. Багато людей опиняються тимчасово впевнений в оточенні. Що цим людям робити? Що вони можуть зробити самі? І чим, і звідки чекати допомогу? Дякую за запитання. Там, де зайшов окупант, нам складно. І там десь відбиваються ці місця, десь ні. Там, де їх в 10 разів більше, ми втрачаємо такі моменти, ми втрачаємо деякі такі містечка, і це є правда, тому що працюють не просто окупанти, працюють ДРГ, працюють всередині, і за рік до цього в багатьох містах ці люди вже знімали квартири чи домівки, щоб, коли була почата ця операція, вони вже всередині починали всі ці окупаційні дії. Гуманітарні вантажі. Повинні знати всі гуманітарні вантажі щодо їжі, щодо води питної, тощо, щодо ліків, щодо інсуліну. Наприклад, є багато звернень пенсіонерів, які не мають, вони відправляються постійно в різні регіони нашої держави і будуть відправлятися далі. В чому хитрість? Заблоковані в'їзди для наших гуманітарних вантажів такі, містечка, які окуповані, вони заблоковані окупантом спеціально, і це вже почалось для того, щоб їх гуманітарні вантажі заходили з іншого боку. Вони це роблять. Потім вони на відеокамеру записують, як вони роздають хліб. У нас є ці записи, на жаль, це відбувається. Далі, наприклад, вони не дають вийти харків'янам, якісь люди хотіли вийти. Ми робили зелені коридори, особливо після вчора був вибух, попали в університет, і є там жертви, і були там різні, не тільки українці, там були і з Індії, і з Китаю, з інших країн були студенти. Вони їх просто жгли пострілами, ви розумієте, що там відбувалось? І ми робили зелений коридор, щоб вони могли вийти. Вони так, кажуть так, потім виїжджають, наприклад, перевірити це наші хлопці, вони виїжджають на звичайній машині, вони виїжджають і ті розстрілюють машину на трасі. І тому небезпечно, розумієте, да? Просто небезпечно відпустити на цю трасу. І там працює територіальна оборона, яка звертається до людей і каже, це небезпечно, вас можуть розстріляти. Що вони роблять? Вони кажуть, ось, ми відкрили вам інший зелений коридор, ідіть до Росії. Заходьте в Росію, ми будемо вам давати харчі, будемо давати вам воду, і там ніхто вас не буде вбивати, ми ж не українці. Тобто ось що відбувається. І тут немає питань. Ми відкриті. Але я не можу заставити людей виходити на територію Росії. Я не можу їх гнати палками. Багато з них кажуть, ми туди не підемо. Але ми повинні бути відкритими. І та людина, яка хоче піти, вона може піти. Та людина, яка більше не може цього там терпіти, вона має право на це. Тому ми відкриті. Але ви повинні розуміти, що відбувається. Десь в якихось містечках вони відключають електричність. Для чого вони відключають? Електроенергію відключають. Забирають харчі із магазинів, щоб потім вони ті самі харчі. Ще півгодини тому вони забрали магазин, забрали всі харчі, всю воду, все, цигарки і тощо. Потім вони десь на площі роздають людям. Ось ми вам привезли гумконвой. Ось що відбувається. Відбувається цинізм. Тому ми боремося, як ми можемо. Але люди повинні знати, якщо вони хочуть вийти, чи їм потрібно це, вони мають право на це. І тут у мене нуль питань. Нуль питань. Бережіть себе, бережіть дітей будь-якими шляхами, спробами робіть це. Бо найголовніше – це життя. І я не маю права, тільки Бог має право його дати або забрати.